Нещодавно у Приазовському презентували фільм «Опалений війною», в якому зібрані розповіді очевидців та учасників війни 1941-1945 років і про тих, хто відбудовував країну у післявоєнні роки. Цей проєкт був реалізований завдяки зусиллям Приазовського краєзнавчого музею, відділу культури, туризму та архівної роботи та за підтримки небайдужих спонсорів. Перегляд фільму викликав безліч емоцій присутніх. Голова Приазовської районної організації ветеранів України Лідія Кочева зазначила, що ця документальна відеорозповідь дуже важлива і висловила вдячність всім, хто приймав участь у його створенні. І сьогодні цей день можна назвати світлим і радісним, тому що хороший проєкт Вадима Ніколаєвича Сухіни і всієї его команды, кто к этому приложил усилия, старания, и кто инициативу высказал по поводу вот этого проекта, дает нам еще раз возможность убедиться в том, что мы живем не зря, что мы помним нашу историю. У фільмі мешканці Приазовського району згадують про бойові зіткнення, про воєнне дитинство та про те, як фашистські загарбники нівечили все на своєму шляху. Учасники створення проєкту зазначали, що для них важливо зберегти інформацію про ті події з перших вуст та вітали ветеранів з Днем Перемоги. З наступаючим праздником, спасибо вам, що ви у нас були, спасибо, що у нас... Нам есть у кого брать пример, у кого духовно, от кого заряжаться духовной силой. Вот. И дай вам Бог здоровья. Не обращайте внимания ни на что. Живите, наслаждайтесь каждым днем. По завершенні презентації кожен герой проекту отримав диски з фільмом та солодкі подарунки.